Хоча офіційних прохань про допомогу близько 13,5 тисяч, Дмитро Кулеба зазначає, що насправді застряглих за кордоном українців набагато більше, але не всі звертаються до Міністерства закордонних справ. Є ще більша кількість українців насамперед у Польщі, які можуть в будь-який момент захотіти повернутися в Україну, не інформуючи посольство. У багатьох українців, які тимчасово застрягли за кордоном, є проблеми з житлом. Наразі 8 тисяч осіб мають намір негайно повернутися до України. Міністр наголосив, що повернення українців і організація рейсів будуть прив'язані до здатності України забезпечити їх обсервацію. Умовно кажучи, у нас є 1000 місць для обсервації. Ми плануємо рейси на 1000 осіб, і вони прилітають. Коли у них закінчується обсервація або у нас з'являються додаткові місця, тоді Мінінфраструктури планує додатковий рейс і повертають інших громадян. В Міністерстві закордонних справ пояснили, що під час повернення громадян в першу чергу будуть звертати увагу на ситуацію, в якій знаходяться наші співвітчизники. Там, де найгірше, і на здатність авіаліній забезпечити перевезення. Пасажирські авіасполучення закрито, винятки будуть рідкісні і тільки окремим рішенням зі 100% обсервацією під контролем санітарних лікарів з подальшим тестом ПЛР. Яна Виляева, Александр Иванов, Евген Клычко, Харьковские известия.